Привіт, дорогі друзі! Ми зараз на трасі Київ-Суми і дістаємось дуже цікавої місцини. Якщо ви захоплюєтесь історією, то я би радив вам хоча б раз сюди приїхати. Дивіться, від'їжджаєте 120 кілометрів від Києва і опиняєтесь в місті Прилуки. А це дуже відомий козацький центр. Наступне місто – Ромни. Це, до речі, саме те містечко, в якому була розташована ставка гетьмана Івана Мазепи і шведського короля Карла XII, коли вони воювали проти Петра I. Але наш пункт призначення сьогодні – це маленьке село Сокиринці, з яким також пов'язана потужна козацька історія. Там знаходиться палац козацького роду, засновник якого зрадив Івана Мазепу. У Сокиринцях оселилася козацька родина Галаганів, представники якої і збудували тут палац. У радянські часи прекрасний палац перетворили на професійно-технічне училище. Зараз це аграрний ліцей. У його кабінетах замість антикварних меблів сьогодні стоять макети тракторів. Зовні палац хоч і зберігає той самий вигляд, що і 200 років тому, але вже давно не передає духу того часу та історії його господарів. А ця історія сповнена драми та трагедії, великої зради та таємничих смертей. Головний герой нашої історії – козак, що мешкав у цьому палаці і присвятив своє життя баченню ліберальної України, вільної від Російської імперії. Тож давайте її дізнаємося. Ця історія починається у 1708 році, коли Іван Мазепа постає проти московського царя Петра I. Але поразка Мазепи була зумовлена, зокрема, і тим, що його підлеглий, козацький полковник Гнат Галаган, у вирішальний момент зраджує Мазепу і переходить на сторону Петра I. У підсумку Мазепа програє головну битву під Полтавою, а Україна на кілька століть, майже на 300 років, стане частиною Російської імперії, з чим ми розбираємось і досі. Натомість московський цар вирішує віддячити перебіжчику Гнату Галагану і дарує йому землі, відібрані в Івана Мазепи, в тому числі і ці розкішні володіння у Сокиринцях. Взагалі, у чому основна заслуга Гната Галагана, першого Галагана, засновника роду? У тому, що він закладає міцний фундамент для добробуту всіх наступних поколінь. Що він робить? Він об'єднує багато земель в одні володіння. І це дозволяє здавати цю землю в оренду і жити на широку ногу. Все дуже просто. Ось це, наприклад, залишки конюшні Галаганів. Завдяки оцим великим земельним володінням всі наступні покоління Галаганів ставали лише багатшими. Та разом з тим, великі багатства, отримані як винагорода за зраду Мазепи, принесуть у родину Галаганів і багато нещасть. У народі подейкували, Галаганів проклято за зраду Мазепи, і рано чи пізно їхній рід має обірватися. Постраждають нащадки, але сам зрадник дію цього прокляття не відчує. Зрадивши Мазепу, Гнат Галаган швидко багатіє і передає нащадкам у спадок великі статки. І це дуже гарно простежується по зачісках на сімейних портретах Галаганів. Лише подивіться, Гнат Галаган, зрадник Мазепи, на портреті простий мужик, яким він і був. Його син Григорій вже чоловік солідніший. На портреті у нього зачіска, як тоді говорили, німецького фасону. А онук Іван, так той взагалі мав так багато грошей, що спеціально для цього портрета поїхав у Францію за наймоднішою перукою. Схоже, що Франція взагалі була улюбленою країною Івана Галагана. Він любив її настільки, що вирішує перенести сюди, до української глибинки, шматочок Франції. І наказує збудувати тут величезний палац. Це якраз це місце, де стояла та споруда. І дослідники кажуть, що вона була просто вражаючою. Але, на жаль, до сьогодні від неї не залишилось нічого, навіть камінчика. Але в нас є унікальна можливість повернути історію цього об'єкту. Завдяки історикині, яка знайшла креслення цього палацу. І ми якраз з нею тут і зустрічаємось. Добрий день, пані Марина. Доброго дня.
Доброго дня. Я вас представлю. Це Марина Будзар, і вона дослідниця родини Галаганів і знає про них майже все. Пані Марино, що такого вражаючого було в тому першому палаці? Всередині він мав 12 жилих покоїв, тобто фактично 12 кімнат, які використовувалися безпосередньо родиною, не врахуючи ще численних допоміжних приміщень. Зараз ви побачите вражаючий зовнішній вигляд цього палацу. Ось який він був. Ви перші, хто його бачить за останні 200 років. Ми відтворили цей палац в 3D у найдрібніших деталях завдяки архівним документам, які розшукала Марина Будзар. На першому поверсі він мав заглиблену в будівлю терасу. Вона підтримувалася 4 колонами, але нащадки Івана Григоровича називали її піддащем, використовуючи піддащем. Це термін української народної архітектури. Ось що в українській народній архітектурі називають піддащем. Це коли на центральному вході до будинку є такий критий простір під дахом, що тримається на високих колонах. Це унікальний випадок, коли елемент української народної архітектури втілили в палаці, який будувався за французькими лекалами. Тому що цим людям дуже хотілося, щоб фешенебельні резиденції їхніх предків були схожі на колишні ще садиби козацької старшини. Хоча на цей період ці садиби козацької старшини вже зникали. Так от Григорій Галаган пише, на цьому піддащі 3 покоління нашої родини пили чай. Ви знаєте, цей момент насправді, він мені в цій історії найцікавіший, тому що, знаєте, нам завжди розповідали, що вся козацька аристократія по факту була з Російщини, інтегрувалася до Російської імперії, що це по факту вже були там ледь не росіяни. А цей факт, про який ви говорите, він доводить, що все ж таки оцю ідентичність всередині вони дуже сильно відчували. Вони дуже плекали свою ідентичність. Вони прагнули з одного боку інтегруватися в імперський простір, і це таким знатним родинам, як Галагани, вдавалося досить швидко. З іншого боку, вони розуміли, що вони в цьому просторі розчинитися не можуть і не мають права. І тому вони плекали оцю пам'ять предків як те, що відрізняє їх від імперських великоросійських, так званих великоросійських родів. Шматочок України завжди зберігали в своєму серці. Те, що українська ідентичність була важливою для Галаганів, підкреслює один артефакт, який належав Івану Галагану, онуку зрадника і будівничому першого палацу в Сокиринцях. Він придбав унікальну річ, яка оспівувала українську ідентичність – ляльковий театр. Сьогодні цей артефакт перебуває в музеї театрального, музичного та кіномистецтва України у Києві. Галагани придбали цей ляльковий театр у студентів Києво-Могилянської академії, що 250 років тому приїхали до Сокиринців на Різдво влаштувати там різдвяну виставу. Всі персонажі, що були в цьому ляльковому театрі, це класичні персонажі нашого українського різдвяного вертепу. Я вам зараз покажу, подивіться. Ось це головний герой другої дії, це козак. Його фігурка така найбільша, десь в 1,5 рази більша за іншу. Дивіться. Дивовижно, правда? Насправді, ти відчуваєш значимість цих ляльок, коли розумієш, що їм чверть тисячоліття. Друзі, 250 років. І подивіться, в якому вони гарному стані. Бачите, це цар Ірод. Ви тільки уявіть, цар Ірод одягнений в тканину з позолотою. І це звичайна студентська творчість. Все це не в'яжеться з міфами про українську хуторянську культуру. Насправді цей ляльковий театр має для нас, українців, таке саме значення, як і театр «Глобус» для британців, що пов'язаний з Вільямом Шекспіром. І ми маємо віддати належне Івану Галагану. Попри те, що він був онуком зрадника, все ж таки в Сокиринцях він зберіг цю частинку нашої української ідентичності.
Друзі, як ви помітили, я обожнюю дізнаватися щось нове про історію нашої країни і впевнений, що ви також. А якщо вам хочеться, щоб цей процес не закінчувався і тривав цілий рік, буквально кожен день, вам точно потрібен календар «Мандрівка Україною». Наприклад, перегорнув сторінку на новий день і дізнався, над яким містом вперше замайорів прапор України. Цей календар, як і сотні інших неймовірних речей з душею та нашим українським змістом, можна знайти на сайті Gifty – бренду, що створює свої товари у співпраці з українськими ілюстраторами. Я впевнений, ви точно підберете там подарунки на Різдво та Новий рік для своїх близьких. Переходьте на сайт Gifty за посиланням в описі до цього відео. Для вас за промокодом АКІМ діє спеціальна знижка у 15%. Онук Івана Галагана на ім'я Павло, який в дитинстві дивився вистави лялькового театру в цьому палаці, вирішує, що його палац та оздоблення будуть набагато пишнішими. Коли Павло Галаган успадковує Сокиринці, він розпоряджається знести старий палац і збудувати новий. Побудувати новий палац, що перевершував би за розміром та красою стару будівлю, було не так просто. Тож як Павло Галаган обирає дизайн нового палацу? В родинному архіві Галаганів зберігається не один, а декілька проєктів палацу. Наприклад, палац в Сокиринцях міг виглядати ось так. Чи ось так. Або взагалі бути одноповерховим. Усі ці проекти палацу, запропоновані архітектором, Павло Галаган відхиляє. Не тому, що він був дуже зверхнім чи мав складний характер, а тому, що він хотів створити тут, в Сокиринцях, щось особливе. Як він сам писав, я хочу створити райський куточок, садибу-казку. Зрештою, Павло Галаган вирішує, що найкраще цьому задуму відповідатиме ось цей план. І палац із великим пандусом, який плавно перетікає з другого поверху в парковий ландшафт. По-перше, це дуже комфортно, коли ти маєш нагоду вийти в парк із другого поверху, не спускаючись сходами. А по-друге, цей пандус створює таке враження, ніби не парк розбивали довкола палацу, а палац проростає з паркового ландшафту. Взагалі, що робить Галаган? Він доручає садівнику фіксувати колір молодих дерев, які тут вирощуються, і дивитися, щось там більш зелене, щось менш зелене, світліше, темніше. Потім вони беруть ці дерева і розсаджують їх по парку так, щоб вони міксувалися один з одним. І таким чином створювалася така різнокольорова палітра по всьому парку. І виглядало це дуже і дуже круто. Коли сюди, у 1914 році, приїжджає оглядач модного тоді петербурзького журналу «Столиця і усадьба» Георгій Лукомський, ось що він пише. Ось як він описує цю дивовижу, в мене є цитата. «Все сделано для того, чтобы выставить всю красоту природы и величавость прекрасных деревьев. Этим всем хозяин занялся страстно, с увлечением художника. Это было вообще такое время, когда все переделывали свои сады и вместо регулярных, геометрических в плане садов, заводили сады в английском вкусе, то есть близком к природе». Сьогодні про англійський стиль парку нагадує лише пішохідний міст, збудований в англійському готичному стилі. Зараз цей міст в аварійному стані і потребує реставрації. Неподалік стояла збудована в такому ж англійському готичному стилі альтанка, яку місцеві селяни розібрали на цеглу. Мені здається, що Павлу Галагану вдалося створити тут той райський куточок, про який він мріяв. З усіх паркових споруд в найбільш доброму стані зберіглася ось ця ротонда. Подивіться, яка класна. Цікаво, що їй вже 200 років, а вигляд має як нова. Ось тут, під ротондою, є підземне приміщення, де в часи Галаганів зберігали самовар, ну і всі предмети для чаювання. Власники палацу дуже любили чаюватися, просто тут вони накривали тут стіли і сиділи, і насолоджувались просто прекрасним краєвидом з цієї ротонди. Там було видно озеро, ну зараз бачите? Озера вже не видно, бо все позаростало.
палац і парк мрій, кохана жінка. Здавалося б, у Павла Галагана є все для щастя. Але родове прокляття, викликане зрадою, що її вчинив його прадід, тінню нависає над чоловіком та його дружиною. Дивіться самі, в Галаганів спочатку помирає перша дитина, потім помирає друга дитина, потім помирає третя дитина. І вони починають, як сказали би зараз, гіперопікати двох дітей, що в них лишилися, ті, що вижили. Це 12-річна донька і 15-річний син, який в майбутньому стане спадкоємцем усіх володінь Галаганів. Відтоді Павло Галаган стає забобонним. Щоб захистити своїх дітей від прокляття, він розставляє на задньому дворі палацу два обереги. Статую давньогрецької богині Гери, заступниці жінок, та Церери, богиню родючості. Але себе від прокляття він захистити не зміг. У 1834 році Павло Галаган вирушає звідси з Сокиринців до Петербургу. Тоді це була столиця Російської імперії. Він хоче знайти там гарних вчителів для своїх дітей. Але під час дороги, по дорозі до Петербургу, йому стає зле і він раптово помирає в Москві. Павло Галаган був передостаннім. Залишився тільки один спадкоємець. Цього хлопця звали Григорій. І саме він після навчання в Петербурзі успадковує весь родинний маєток в Сокиринцях, всі оці землі. Але насправді з усіх Галаганів Григорію пощастило найменше. Родове прокляття про обірваний рід справдилось саме під час його володіння Сокиринцями. Після навчання в університеті Григорій Галаган подорожує декілька років Європою і повертається до Сокиринців. Веде тут сільське господарство та очолює місцеве дворянське зібрання. У 28-річному віці Григорій Галаган одружується з Катериною Кочубей, представницею іще одного заможного козацького роду лівобережної України. В Сокиринцях існує переказ, що троє чи четверо дітей Галаганів померли ще при народженні. І тоді, нібито, Григорій Галаган вирішує піти до селян і спитати поради. І вони радять йому наступне. Як тільки народиться дитина, потрібно вийти на вулицю і взяти за хрещеного батька першого зустрічного. Кажуть, що так він і зробив. І саме тому хлопець, який народився, якого назвали Павлусь, вижив. Цей хлопець стає змістом усього життя Григорія Галагана. Видається, що після народження йому стає не потрібна навіть власна дружина. І існує одна архівна фотографія, яка це якраз засвідчує. Ось вона. Світлина зроблена якраз з цього ракурсу. На ній зображені, зафіксовані, власне, вся родина Григорій Галаган, Павлусь, хлопчик, його вчитель. Але Катерина, дружина, стоїть ось тут на горі в 10 метрах. І не схоже, що в них дуже приязні стосунки. Ця фотографія не має ніякого іншого пояснення, ніж те, що в Григорія Галагана з дружиною дійсно стали досить прохолодні стосунки. Він завжди звертається до неї виключно «мій дорогий друг» і не пише «моя Люба» чи «моя кохана». Подейкують навіть, що Григорій Галаган охолонув до своєї дружини настільки, що почав ходити наліво, і вона про це здогадувалася. Друзі, нарешті ми з вами заходимо всередину палацу Галаганів. Ось бачите, зараз це основний вхід до аграрного ліцею, а колись він був боковим входом до маєтку. Звісно, що за цими пофарбованими і десятки разів переробленими інтер'єрами вже не відчувається тієї величі, яка колись тут була. В ті часи, коли в цьому палаці жили Галагани. Бачите, просто інформаційні стенди. Виглядає все як в звичайній школі, тому що це і є ліцей. Але насправді, скільки всього про життя Галаганів пам'ятають ці стіни. Саме тут відбулася найбільша трагедія родини Галаганів. І пов'язана вона з сином Григорія Павлусем.
Григорій насправді обожнював Павлуся. Просто послухайте уривок листа до дружини, який сюди до палацу надіслав Григорій Галаган. Він перебував у відрядженні і був обурений тим, що його дружина дуже мало писала про їхнього сина. Послухайте цей шматок. «Что сказать тебе, мой милый друг?» – це Григорій звертається до дружини. «Я имею право быть недовольным твоим письмом от 23 июля, которое, надеюсь, не было написано на лету. В нем я нашел разные подробности о шерсти, о погоде, о грязи, а главный, самый главнейший – нет. Это о Павлусе, о котором только сказано. Павлусь, слава Богу, здоров и целует твои ручки. Что мне остается предполагать? Не скрываешь ли ты что-либо от меня?» Ось такий лист, розумієте? Можливо, Григорій Галаган так переймався Павлусом, тому що його не покидали думки про родове прокляття. В це важко повірити, але те, чого він боявся найбільше, сталося. У 16-річному віці Павлусь помирає від хвороби. І це стало крахом для його батька. Батьки поховали сина в Сокиринцях. У своїх листах Катерина Галаган пише, що її чоловік ледь не з'їхав з глузду через смерть Павлуся. Родове прокляття справджується. Це кабінет інформаційних технологій. І, скоріш за все, що саме ця кімната була кабінетом Григорія Галагана. Ось тут, в куті, він поставив бюст свого сина Павлуся. Цікаво, що ніхто, навіть з наступних власників палацу, не наважився цей бюст переставляти. Можливо, боялися цього родового прокляття Галаганів. Можливо, просто поважали почуття батьків, що втратили свою дитину. Рід Галаганів обривається на сьомому коліні. Катерина Галаган більше не може народити. Це кінець їхнього роду. Але Катерина знаходить спосіб відволікти Григорія від трагедії та витягнути його з прірви. І вона робить це в такий спосіб, від якого пізніше виграє увесь український народ. Із подачі дружини Григорій Галаган засновує в Києві навчальний заклад для юнаків, який розташовувався в будинку на розі вулиць Фундуклівської, нині це Богдана Хмельницького, і Олексіївської, тепер Терещенківська. Називають цей навчальний заклад на честь Павлуся – колегія Павла Галагана. До колегії приймали здібних юнаків з бідних сімей. Ідея полягала у тому, щоб виховати покоління освіченіших українців. Григорій Галаган бере на себе повне утримання цієї колегії. Навіть дарує до закладу свою бібліотеку. Цікаво, що вступати до цього закладу могли хлопці, які досягли 16 років. І ця умова відсилала якраз до тієї трагедії, яку пережила родина. Тому що Павлусь помер, коли йому було 16. І як писав сам Григорій Галаган, якраз в цьому віці хлопець почав проявляти здібність до сприйняття серйозних речей. Дружина Григорія Галагана всіляко підтримувала свого чоловіка. Мало того, що вона їздила до Києва у справах колегії, так ще тут, в палаці, вона облаштувала спеціальну кімнату. На її стінах були фотографії випускників тієї колегії. Взагалі, все приміщення було присвячено, власне, життю в тій колегії Павла Галагана. Але, на жаль, ми сьогодні не знаємо, де знаходилось це приміщення, де знаходилась ця кімната. Можливо, вона була навіть тут, в кабінеті тракторів. Більшовицька влада, радянська влада знищила все. І це дуже гірко. Тому що мені здається, що родина Галаганів намагалася зробити так, аби пам'ять про їхнього сина, аби їхнє горе були ніби законсервовані в цьому палаці. Але зараз нічого немає і пам'ять з історією фактично розірвана. Немає сьогодні і такого закладу в Києві, як колегія Павла Галагана. Хоча рівень освіти там був настільки високим, що її випускники ставали згодом академіками, як от, приміром, Олександр Богомолець. Але колегія Павла Галагана була не лише освітньою установою, а ще й, за словами царської охранки, розсадником українства. Дивіться, як цікаво. Перший Галаган у 18 столітті по факту зраджує Мазепу, ну і Україну. А його нащадок, прапраправнук Григорій Галаган, після смерті сина стає лютим українським патріотом. Ми зараз з вами знаходимось в головній парадній залі палацу
Галаганів, подивіться, як тут круто. Ця атмосфера пафосно відчувається і досі. Саме в цьому приміщенні Григорій Галаган зустрічає членів Кирило-Мефодіївського товариства. Це така таємна організація, що існувала в Росії і ставила собі за мету вибороти певну незалежність, автономність для України. До неї, до речі, входив і Тарас Шевченко, і Пантелеймон Куліш. А от за інформацією таємних імперських спецслужб, фінансував це все якраз Григорій Галаган. У нас є фотографія, зроблена ось цього місця, якраз в ті часи. Просто дивовижно, наскільки пафосні тут інтер'єри, які гарні меблі. Дуже гарно. Щоб підкреслити свою українську ідентичність, Григорій Галаган наповнив інтер'єри палацу козацькими артефактами. Це і позолочене сідло з гравіруванням гетьмана Данила Апостола, і порохівниця з українським гербом. Зараз ці речі зберігаються в Прилуцькому краєзнавчому музеї. Коли Григорій Галаган помирає, то російська цензура публікує уривок з його щоденника. Просто послухайте. «Я в Малоросії, в моем отечестве. Я не могу описать то приятное чувство, которым я обладал, войдя в церковь, и увидя, что я опять нахожусь с мирными моими соотечественниками, которые так прекрасны». Але насправді цей шматок був відредагований. Послухайте оригінал, бо насправді ця історія до смішного абсурдна. «Я в Малоросії, в моем отечестве. Я не могу описать то приятное чувство, которым я обладал, войдя в церковь, и увидя, что я опять нахожусь с мирными моими соотечественниками, которые так прекрасны после русских». Погодьтеся, кілька слів, два слова в кінці кардинально змінюють зміст. А думки Галагана про царя російські цензори взагалі викинули з цитати. Ось що він казав про царизм. «Жорстокий, глупий, скотський деспотизм». Царська поліція знала, що Григорій Галаган підтримує діячів з українськими поглядами, але йому все ж вдавалося уникнути арешту. Вже після його смерті росіяни виявили щоденник Григорія з його таємними думками. Саме тому росіяни повністю знищили пам'ять про Григорія Галагана. Про нього, до речі, заборонили згадувати навіть в його власному палаці, ось тут. А меморіальна табличка про те, що це взагалі палац Галаганів, з'явилася лише у часи Незалежності. Оскільки родина Галаганів є дуже важливою для розуміння української ідентичності, на мою думку, важливо, щоб діти, які тут навчаються, розуміли історію цього місця. Саме тому ми домовились з керівництвом цього навчального закладу, що ми тут по кімнатах розвішуємо ось такі інформаційні таблички, там, де нам вдалося ідентифікувати приміщення. Тут є фотографія цієї кімнати, і коли діти прийдуть на навчання, вони можуть все це почитати і в буквальному розумінні перенестися у часі і зрозуміти, якою була наша історія тоді. На жаль, із усіх кімнат палацу ми ідентифікували тільки три – будуар, парадну залу і кабінет Галагана. Є ще кілька фотографій, які демонструють, якими вражаючими були інтер'єри цього палацу. Через знищення історії ми не можемо сьогодні встановити, в якому приміщенні стояв цей розкішний рояль, або де саме була облаштована ця більярдна. Зараз у нас невеликий урочистий момент. Я вам представлю, це пані Юля, вона директор ліцею в Сокиринцях, власне, який розташований в будівлі в палаці Галаганів. Мені би дуже хотілося, щоб люди, які до вас приїжджають, вони могли бачити, як тут все було 200 років тому. Щиро вам дякую. Дуже вам дякую і хай вам все вдається. Удачі вам. Дякую. Імперії люблять лояльних громадян. Виглядає так, що Григорій Галаган був таким лише на показ, а всередині ненавидів імперію. Здається, що останній представник цього роду повністю усвідомив ціну зради першого засновника цього роду Гната Галагана. Взагалі, мені здається, що на погляди Григорія Галагана неабияк вплинула смерть його сина.
і його проукраїнські меценатські проєкти, вони передусім мали спокутувати зраду, яку він ніколи не вчиняв. Ось така вражаюча історія цього палацу. Друзі, часто в коментарях ви пишете, от якби нам так викладали історію в школі. Ми дослухались і вже зараз разом з видавництвом «Ранок» працюємо над проєктом підручника з історії України для 7-х класів. Це історія середньовіччя. Часи, коли були вікінги, з'явилася Русь, будували замки, пізніше зароджувалося козацтво. Одним словом, цікавезний період. В рамках роботи над підручником я проводжу вебінари для вчителів з історії, де ділюся власним досвідом роботи з історичними фактами. Розповідаю про архіви, що відвідував, про артефакти, які тримав в руках. Коротше, ділюся додатковою інформацією по темі. Власне, яка ціль? Допомогти зробити так, аби уроки з історії були більш захопливими. Якщо ви вчитель з історії, обов'язково підпишіться на мої соцмережі і на соцмережі видавництва «Ранок». Посилання є під цим відео. Там ми будемо публікувати анонси наших вебінарів. Побачите оголошення, реєструйтеся і ласкаво прошу. Участь абсолютно безкоштовна.